Півтора десятка автомобілів та майже 2 мільйони гривень. Таку підмогу наші хлопці з передової отримали напередодні від лісівників. Вази, крази, камази, урали та зіли збирали по всій області, а 1 700 000 – це кошти лісгоспів, профспілкових комітетів та добровільні внески працівників. Усе задля підвищення обороноздатності наших військових, інформують в обласному управлінні лісового та мисливського господарства.